деякі сигнали почуєте під час радіаційної небезпеки. Сьогодні українців сильно лякали можливими вибухами на ЗАЕС. Після обіду з'явилася інформація, що іначе Росія розмістила об'єкти, схожі на вибухівку, на даху кількох енергоблоків. Пізніше цю інформацію озвучив і Володимир Зеленський. Як би там не було, ми маємо бути готові до різних сценаріїв. Саме тому вже зараз необхідно підготуватися до ядерної небезпеки. І так, якщо органи влади офіційно повідомили про радіаційну аварію, залишайтеся у приміщенні або якнайшвидше дістаньтеся до будь-якого приміщення. Слідкуйте за подальшими повідомленнями та дотримуйтесь інструкцій від влади. Намагайтеся якнайкраще закрити всі вікна та двері для того, щоб радіація не проникла у ваш будинок. Також заздалегідь складіть евакуаційну валізку, у якій мають бути всі ваші документи, що засвідчують особу, медичні документи, правовстановлюючі документи, що засвідчують право власності на рухоме та нерухоме майно, контакти осіб, з якими можна зв'язатися в екстрених випадках, маска для обличчя чи респіратор, аптечка та тижневий запас ліків, якщо у вас є хронічні захворювання, вологі серветки, змінний одяг та взуття. Мінімально необхідний запас води та їжі. Щільно обмотайте валізу чи рюкзак харчовою плівкою чи скотчем. Це значно полегшить процес їхньої дезактивації на санітарних постах.